Романс знайшла? Так, нам треба їхати так, як до Альберт Хайну, до цього Правильно. І виїжджаємо, має бути перехрестя якесь. Сьогодні ми їдемо в Занзесханс. Це зона, де сконцентрована найбільша кількість млинів 18 століття, яка недалеко від нас, від Алкмару. І ми всі чекаємо на Яну, поки вона збереться. Я готова, Яна. Вона сховалася. Я вже майже вдома. Мокра голова. І тільки що чистила зуби. Коли ми домовлялися виїхати? 5 хвилин тому. Знаєте що? Куди ти так спішиш, Ян? Я? Та я їду собі на відпочиночка. Слухай, 5 хвилин тому мала виїхати, давай шудайко. До нашого місця призначення. Показуємо вам, яка тут красотулечка. Альберт Хайн – це ринок, який був в Нідерландах, здається, в 18 столітті. 18-го, не впевнена. Типу старий, а потім це стало мережею у Сковарді. Al die Amsterdamse mensen, al die lichtjes avonds laat op het plein. Niemand kan zich beter wensen dan een Amsterdammer te zijn. Er staat een huis aan de gracht in Oud-Amsterdam. Maar ik als jochie vannacht bij grootmoeder kwam. Nu zit een vreemde meneer weer in kamertje vol. En ook die heerlijke zolder werd een kantoor. Alleen de bomen dromen. Боже, важко знімати. Я не вмію говорити на камеру, тому я теж. І я не знаю, про що говорити, про що, про мікрофон. Я говорила про мікрофон. Коли ми зварили огіркову зупу? Так. Ух, як гарно. Фотографувати Яну, улюблене завдання. Ми зараз будемо робити просто шок-контент. Шок-контент. Я вам чесно говорю. Таких знімків ви ще не бачили. Світлин. Ходимо, фотографуємося і шукаємо місце, де поїсти, бо ми приїхали сюди, щоб поїсти, а потім ми приїдемо додому і будемо їсти. Через те, що ми будемо їхати додому і спішити, щоб поїсти. Віж, вдома нас чекає огіркова зупа. Зараз знаходимося в дуже містичному місці. Качка, качка, ти що, хочеш нас їду вкрасти? Ні, це моя подружка, не трогай її. А тут у мене. Ну, о, молодець. Ага, щось їм не йде.
Це заблизько. Дистанція коронавірусу. О, реально. Ви знаєте? Ми викликали поліцію, так. Як вже ви всі могли помітити, ми тут під час коронавірусу і тут дуже багато людей. Як правило, тут дуже багато-багато людей. Натовп, всі стоять в черзі, а ми просто тут собі вільно ходимо, гуляємо і дихаємо. Але інший мінус в тому, що всі музеї, всі ці млини закриті, ти не можеш не зайти і подивитися, як все там працює всередині. En ook die heerlijke zolder werd een kantoor. Alleen de bomen dromen hoog boven het verkeer en over het water gaat er een bootje net als weleer. Aan de Amsterdamse grachten heb ik heel mijn hart voor altijd verpand. Amsterdam vult mijn gedachten als de mooiste stad in ons land. Al die Amsterdamse mensen, al die beetjes avonds daar op het plein. Niemand kan zich beter wensen dan een Amsterdammer te zijn. Al die Amsterdamse mensen, al die lichtjes avonds laat op het plein, niemand kan zich beter. Я не скажу, що я гіпер. Голодна, але поїла. Ні, у мене прям желудочок.